Все почалося з того, що держава на законодавчому рівні прийняла рішення зміцнювати первинну ланку медичної допомоги. Було чітко прописано, що з 1 січня 2020 року на передній фланг медицини виходять сімейні лікарі, які беруть на себе відповідальність бути настільки компетентними, що рятуватимуть усіх підряд, незалежно від віку, статі і ступеня захворюваності. Та чи готові сьогодні наші терапевти перестати бути лише диспетчерами між вузькими спеціалістами? Сьогодні, на жаль, відбуваються спонтанні рухи у різних регіонах, які реформою в цілому назвати складно. Тому що методична основа, наукова основа цих змін є вельми сумнівною. Сімейну медицину сьогодні втілюють у життя під відповідальність медиків. При перепідготовці за 4 місяці лікар має перекваліфікуватися з дільничного терапевта широкого профілю у лікаря, офтальмолога, гінеколога, психіатра, педіатра і таке інше. Що досить ризиковано і для лікаря, і для пацієнтів. Планується, що десь 80-85% саме звернень будуть і починатися, і завершуватися на рівні сімейного лікаря. Тобто сімейний лікар – це основна фігура надання медичної допомоги. В будь-якому разі за 1-2 роки це не пройде, це нонсенс. Сімейний лікар за законом має справу з 1500 пацієнтів. Усіх повинен пам'ятати за віком, хворобою, соціальним статусом і певна річ в обличчя. Наскільки це реально вести і старого, і малого через усі складнощі медичного сервісу, покаже час. А сьогодні прискореними темпами перекваліфіковуються лікарі у таких собі все знаю. Тож, чому так натужно просуваються ті реформи, яких, на жаль, сьогодні ніхто не бачить? Немає ні лідера, ні головного менеджера. Чому немає лідера? Тому що президент не готовий на ті виклики, які на сьогодні, не боюсь цього слова сказати. Головний менеджер в даному випадку – це або міністр охорони здоров'я, або хтось з адміністрації президента теж не готовий. Дуже вузько дивляться на певні речі. Тому що оточення їхнє, воно заскорузло в старих схемах.